Картини, вироби з кераміки, вишивка, роботи з програми «Збережи скарби рідного краю» гуртківці «Падіюну» підготували святкову виставку до Дня Незалежності. Серед експонатів – і відгуки української сучасності, якось, до прикладу, розмальовані дітьми казки. Я намалювала соняшники, квіточки, які можуть бути на віночку. Бажаю своїм захисникам, щоб вони перемогли, щоб всі руські пішли геть. Щоб був мир. Я люблю, коли хтось захищає когось. І я, коли виросту, хотіла стати поліцейським. Крім робіт гуртківців, тут можна побачити майже два десятка картин відомих художників. Адже митці вирішили долучитися до виставки і підтримати ініціативи творчої закарпатської молоді. Це вже третя виставка, можна сказати, поспіль. Приурочена вона, звісно, 31-й річниці Незалежності. І приурочена вона нашій перемозі. Я не поспішаю. Я просто знаю, що це лихо, це абсолютне зло, яке прийшло до нас зі Сходу, пробудило націю, пробудило народ і пробудило весь світ. Але на сьогодні потрібно нам працювати на майбутнє, потрібно, зрештою, знати, хто ми, що ми. І дуже багато вчитися європейськості, бо... Виставка має благодійну складову, встановили скриньки для пожертв на ЗСУ, а також має на меті патріотичне виховання молоді. Доєднався до нас в цьому році це наш колега Даніл Галкін, це переселенець міста Дніпра. Він робить такі дуже цікаві роботи, він малює вітражі, але в такій військовій тематиці, чорно-білій темі, ви також можете їх побачити. Що цікаво, що це зі всієї Закарпатської області, всі ТГ представлені, тому що... Святкова виставка триватиме недовго, кілька днів до 26 серпня. Варто додати, «Падіюн» залишається арт-простором, відкритим до будь-яких цікавих ініціатив.